Давно колись була ріка Діала, і цар персидський на ім'я Кір. Лотоси біліли, мов піали, і берег грав вогнями, як факір. То царське військо ішло на переправу, священий кінь з недогляду втонув. І Кір порушив проти неї справу, судив ту річку, і таке утнув. Він присудив, щоб не було діали, він смертний вирок їй оголосив, звелів прорити у пісках канали, зрубав дерева й трави покосив, одвів ті води у всі боки сущі, ріка умерла, не було ріки, пройшло по ній те військо, як по суші, пройшло те військо, і пройшли віки. Піски пустель засипали канали, ріка у русло вернулася своє. Царя немає, є ріка Діала. Немає Кіра, а Діала є.